Житловий комплекс «Сістер» від «Ріел». Містечко посмішок. Старт продажів. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, він заявив, що його країна не є антиукраїнською державою і не зацікавлена у тому, щоб по сусідству була держава, що розвалюється. Так він мав на увазі безпосередньо Україну, так він висловився про Україну. Про це він сказав під час виступу у місті Кьоче, повідомляє угорське видання «Індекс». Висловив Орбан і своє бачення війни в Україні. Каже, Росія своєю агресією прагне зупинити розширення Заходу. Україна зберегти надходження фінансової допомоги та уникнути економічного колапсу. Мета ЄС – підтримати війну, щоб вибороти позицію великої сили. А мета США – досягти домовленостей і підпорядкувати Європейський Союз економічно Америці. Прем'єр Угорщини також зазначив, що під час війни ЄС, Європейський Союз поводиться як, цитую, кульгава качка і має вести переговори не з США, а безпосередньо з Росією. Ну і нагадаємо, що 5 вересня глава Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, він заявив, що його країна не змінить свою позицію щодо вступу України до Європейського Союзу і що їм байдуже, навіть з огляду на те, що російський диктатор Володимир Путін, він, нагадаю, сказав про те, що він нібито і не проти вступу України до ЄС, він категорично проти лише вступу України до НАТО, до Північно-Атлантичного альянсу, військового союзу. Ну і відповідальність неминуча. В Москві з'явилися листівки до Дня воєнної розвідки України. В столиці держави-агресорки, так би мовити, по-своєму привітали москвичів із 33-ю річницею створення Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Одночасно у різних районах Москви, на парканах, у парках, також на зупинках громадського транспорту, стовпах та навіть на стінах під'їздів з'явилися вітальні листівки із логотипами ГУР Міністерства оборони із надписом «Відповідальність неминуча». Давайте послухаємо синхрон від ГУР Міністерства оборони. Після всіх злочинів, які вчинили московити на нашій землі, наївно сподіватися, що їх омине заслужена кара як сьогодні, так і повсякчас. Мешканці столиці так званої Росії, вочевидь, можуть сподіватися на особливі вітання від української воєнної розвідки вже незабаром. Ну і дійсно є за що мститися, можна сказати. Є за що Росія має понести відповідальність, зокрема за викрадених українських дітей, оскільки Росія, вона застосовує і застосовувала, і буде, я думаю, застосовувати до українських підлітків і дітей, які насильно вона вивезла із окупованих територій, методи, схожі на тюремні. Про це телеканалу NBC розповів один із викрадених таких підлітків на ім'я Владислав Руденко, повідомляє NBC. Його викрали у 2022 році, примусово вивезли з Херсона, тоді йому було 16 років, зараз, як повідомляють журналісти, йому 19 років. Так от, за словами хлопця, за проукраїнську позицію його позбавляли їжі та ізолювали від інших дітей на тиждень. Подібний тиск чинили і на інших українських підлітків. У жовтні 22-го року до будинку Руденка прийшли російські війська в балаклавах. Нагадаю, це було в Херсоні. Йому вони дали лише півгодини на збори. Далі із матеріалу зі слів хлопця. Послухаємо, що було далі. Я був удома один. Я збирав свої речі в паніці, розповів підліток NBC News, описуючи ранок жовтня 2022 року за 8 місяців після захоплення Херсона російськими військами. Він зазначив, що солдати змусили його сісти в автомобіль і повезли в невідомому напрямку. Це було початком 8-місячного кошмару, коли підліток став частиною системної кампанії Росії з переміщення та перевиховання тисяч дітей з України, іноді з примусовим усиновленням, а інших відправляли до військових таборів. Микола Кулеба, засновник організації Save Ukraine, яка допомагає українським родинам повернути дітей з Росії, зазначив, вони змушують цих дітей бути росіянами, бути російськими солдатами.
Російський режим має чіткий намір знищити українську ідентичність. Мати хлопця, пані Тетяна Руденко, у момент викрадення свого сина, вона перебувала у російській комендатурі, де її змушували написати, що її матір нібито померла від удару України, що нібито Україна саме вбила її матір. Так от, після викрадення її сина Владислав, він побував у 2 таборах в Криму, а згодом його відправили до військово-морської академії в окупованій частині Херсонщини. В таборах хлопця намагалися зламати всіма способами. Його позбавляли їжі, а за демонстративний протест він, зокрема, зняв російський прапор, і замість нього хлопчина вивісив спідню білизну. Так ось за це його замкнули на тиждень в кімнаті без спілкування з іншими підлітками. Також він розповів, що начальник охорони табору порвав футболку української дівчини із гербом України. Щоб повернути сина, його мати, вона звернулася до організації Save Ukraine, яка вже допомогла звільнити сотні дітей. В результаті, після допитів ФСБ та тиску на неї, російських силовиків, їй вдалося все ж таки забрати свого сина. Ну і за даними лабораторії гуманітарних досліджень Єльського університету, з лютого 22-го року по лютий 23-го року в таборах в Росії та в Криму утримували щонайменше 6 тисяч українських дітей. Ще понад майже 2,5 тисячі вони були вивезені до Білорусі. Ось така, друзі, ситуація. Чому можуть навчити українських дітей росіяни? Ну, звичайно, військовій справі, ненавидіти свою батьківщину. Цілком можливо, що комусь все ж таки вдасться зламати українських підлітків. Тому гарному навряд чи. І це також свідчить про моральний такий загальний вигляд Росії. Наступна новина, зокрема. Ось, наприклад, хотіла з вами поділитися такою інформацією, що в Росії зростає попит на алкогольні настоянки. Зафіксовано суттєве зростання роздрібних продажів алкогольних оцих от самих настоянок. За даними учасників ринку, які опинилися у розпорядженні видання «Комерсант», у січні-липні цього року продажі так званих солодких настоянок зросли на 15,5% і перевищили 2 мільйони декалітрів. Особливо помітне збільшення попиту на настоянки середньої міцності. Їхні продажі піднялися на чверть. У компанії, яка називається «Татспиртпром», зазначили, що за цей же період відвантаження настоянок зросли на 26%. Найбільше у сегменті солодких напоїв. Ну і за словами аналітиків ринку, підвищення попиту воно пов'язане із ростом мінімальної роздрібної ціни на горілку, яка з початку року зросла майже на 17% і тепер становить 349 рублів за пляшку обсягом пів-літра. Ось такі справи, друзі. Горілка дорожчає в Росії, тому що вони роблять? Купують настоянки